Відкриття Колумбом острова Гаїті, перше видання британської енциклопедії, дебют «Вашингтон-Пост», право голосу для жінок Туреччини і високий блондин у чорному черевику на екранах Франції. Такими є основні символи 6-го грудневого дня в історичних хроніках людства. Якими подіями цей день збагатив наш волинський життєпис, пригадаємо разом у черговому випуску телепроекту «Як це було». У студії Вікторія Олещенко. Здравствуйте. Цей день 2000 року, переконана, запам'ятався учасникам урочистої зустрічі у Волинській облдержадміністрації. Вона відбувалася напередодні Дня органів місцевого самоврядування. І хоча закон про місцеву самоврядну владу ухвалили ще у радянській Україні, тобто 7 грудня 1990 року, фактично лише на початку нової ери, незалежна Україна нарешті таки спромоглася визнати, що на її теренах існує не лише державна влада, а розвивається місцеве самоврядування. Закон про місцеві ради і органи самоврядування був прийнятий ще у 1990 році. Тепер, через 10 років після його прийняття, за словами голови обласної ради Василя Дмитрука, у ньому спостерігаються недоліки та юридичне неузгодження. Однак тепер в державі чітко виділились дві реальні гілки влади – представницька та виконавча. І між ними існують нормальні конструктивні відносини. Процес розвитку місцевого самоврядування є динамічним, не стоїть на місці. І на часі внесення деяких змін і доповнень до діючого закону про місцеве самоврядування і інших законів, які регулюють місцеве життя. Але я вважаю, що це треба робити дуже обережно і аргументовано. Бо просто так механічно вносити якісь зміни недоцільно, немає підстав для цього. На сьогодні розвиток місцевої влади, а саме її спроможність, нехай частково, але забезпечувати себе і свою громаду – одне з пріоритетів розвитку місцевого самоврядування. Бо, як висловився голова облдержадміністрації Борис Климчук, процес наповнення базового рівня реальною владою необхідно форсувати найперше фінансові і розпорядчі функції. Структура виконавчої влади, та, яка вона сьогодні є, вона, в принципі, закінчиться на рівні районів. І далі сільські селищні ради, яким делеговані повноваження, до речі, не зовсім чітко по останніх законах, зовсім чітко виписані, делеговані певні державні повноваження. Але закони дописані колись, а життя йде вперед, ставить нові завдання. І особливо це важливо в зв'язку з реформуванням агропромислового комплексу. Сьогодні стоїть питання прямо, хто головний у селі? Урочиста зустріч із головами сільських та районних рад переросла в дискусію та аналіз роботи влади на місцях. Всі бажаючі могли висловити свої пропозиції та зауваження стосовно виконаної роботи. Однак святкова частина все ж відбулась, і кращих представників місцевого самоврядування було відзначено почесними грамотами обласної ради та адміністрації. Не виходимо із зали засідань облдержадміністрації, дорогі мої, адже наступний відеоспогад, який пропоную до перегляду, детально відтворює інтер'єр традиційного місця здибанки Волинська. Чиновників, які цього разу, а саме 6 грудня 1996 року, жваво обговорювали загрози нашому здоров'ю, життю і роботі. Результати невтішні. На що не озиралися члени профільної комісії усюди безлад. Йому нема вісти, що ходимо навпомацки, працюємо із домокловим мечем над головами. Одне з основних питань, які розглядала комісія – стан медичного обслуговування громадян, які працюють в умовах, шкідливих для здоров'я. Занедбано проходження медичних оглядів на підприємствах, медичне обслуговування шахтарів Нововолинська просто незадовільне. Біля сотні мільярдів карбованців заборговано їм на одноразову медичну допомогу. Чимала загроза для нормального життя громадян існує внаслідок протиправних дій окремих елементів, посадових осіб і кримінальних структур. Потрібно поновити також і постійний контроль за якістю продуктів харчування. А безпека дорожнього руху – це ціла система проблем. Що тут говорити, якщо навіть дорожні знаки більш-менш в порядку лише біля самої обласної державної адміністрації. А слабке нічне освітлення доріг міста не завжди зумовлене лише економією. А дійсно підняти на належний рівень безпеку нашого життя і праці навряд чи зможуть тільки обласні наради і відповідні служби, якщо ми самі не докладемо до цього зусиль. Цікаво, а чи ефективнішою була би робота у першу чергу наших владців, якби на кожного знайшовся б сіракузький тиран Діонісій Старший? Згідно із давньогрецькою повідкою, він запропонував свій престол юному фавориту Домоклу. Ейфорія від незвіданого щастя у хлопця зникла, як тільки він угледів оголений меч, що висів над царським троном
на кінській волосині. Домоклів меч або примарна ілюзія комфорту завитала над головами лучан у грудні 2000-го, коли через комунальні борги місто мало не втратило газові ліміти. І відтак у міській раді попередили – не народите, не одружитеся. Підозрюю, що навіть відійти по-тихому за край світя не вдалося б за умови накопичення боргів. Відеоспогад на підтвердження. На сьогодні заборгованість по оплаті комунальних послуг у Луцьку перевищила 8,5 місяців. Статистика також стверджує, що третина квартир наймачів не платять зовсім. І ще 10 тисяч лучан ніде не прописані, відтак послуги використовують на дурняк і оплачувати їх навіть не мислять. Серед боржників чимало працівників бюджетної сфери, де заборгованість по зарплаті була незначною, але тільки в освітяни заборгували 1 400 000 гривень. У списку неплатників чимало високопоставлених чиновників і керівників структур різних форм власності, чиї статки є більш ніж достатніми, аби оплачувати спожите. В такій ситуації повинен покласти край. Що не можна вимагати від того, хто проплачує, щоб він далі платив, а той, хто не платив, щоб далі не платив. Отож, міський голова вимагає насамперед від керівників у процесі погашення боргів почати з себе. Потім виплатити своїм працівникам зарплату і домагатись, щоб і вони розрахувалися за комунальні послуги. А щоб проханням не легковажили, відтепер міська рада не видасть жодного папірця без засвідчення сплати боргів. І куди б ви не звертались, чи в прокуратуру, чи куди в інші органи, ця позиція буде чітка і ясна. Жодного питання ви не вирішите, починаючи з пологового будинку і кінчаючи спецкомбінатом, поки не буде погашена заборгованість. Тому що ми не можемо ще раз допускати, щоб і за одних страждали інші. І вже справді радикальні заходи впливу застосовуватимуться із 15 грудня щодо юридичних боржників, а з 1 січня і щодо населення. Усіх, хто не платить, позбавлятимуть послуг. І це справедливо, зазначає Антон Кривицький. Бо через неплатників ризикують лишитись взимку без тепла, води і світла усі мешканці Луцька. А ось вам, дорогі мої, ще один атмосферний сюжет. Він нагадає, у чому їздили лучани далеко 1999-го. Громадський транспорт тої пори навіть затятим оптимістам не видасться комфортним. Та ми не нарікали, ба більше із тихим блаженством сприймали чергове здорожчання проїзду у тогочасних пасажирських диліжансах. Розпорядженням міськвиконкому встановлено, що вартість проїзду у маршрутках типу «Івекла», «Газель», «Араф» міськістю до 18 посадочних місць не повинна перевищувати 80 копійок. А в таксобусах типу «ПАС» і «КАВС» граничний тариф – 60 копійок. Міська рада цим встановила граничну верхню планку поїзду на маршрути таксомотора. Тобто, якщо підприємець сьогодні зробив вартість за одну поїздку 60 копійок, то це не є криміналом, і він в коридорі тих цін, які контролює сьогодні міська влада. Лучани ж підняття цін на проїзд у маршрутних таксі прийняли спокійно. Хай навіть буде 60, але знаєте, мені удобно. Для мене це зручно. Було 80, то 60, ще, я думаю, нормально. Ну, на копійок 10, ну не одразу так, як тоді було, що на 20 копійок або до карбованця. То, звичайно, я їздити собі так не дозволю. Але 50-60 копійок – це ще втерпимо. Незважаючи на підвищення цін, за словами Леоніда Вдудовича, вартість проїзду у громадському транспорті Луцька все ж залишається нижчою, ніж в інших обласних центрах України. І на завершення випуску відеоспогад від грудня 1995-го про те, як вшанували волиняни своїх земляків, учасників першої української спартакіади. Цікаво, що масові змагання такого типу були започатковані далеко 1928 року. Були вони всесоюзними і мали стратегічне значення як противага Олімпійських ігор. Мовляв, ми і самі не втім я биті. Чому згадали в уже незалежній Україні ту традицію? Хто знає. Натомість яскравий виступ наших спортсменів потішив так, що для них організували святковий вечір на сцені театру Волинської драми. Він був приурочений переможцям першої спартакіади України. На ній Волинь представляли 110 спортсменів з 14 видів спорту. Успіх наших краян був досить вагомий. Вони здобули на спартакіаді 23 медалі різного гатунку. Тому, як годиться і як всюди прийнято, переможці спартакіади проходили через тріумфальну арку. Лаврових вінків на дарунок переможцям не було. Їх замінили телевізори «Фунай»,
відеомагнітофони, номери художньої самодіяльності, виступ ансамблю «Ритм», пісні у виконанні зірок української естради і щирі оплески глядачів. Дякуємо вам, переможці! І то був останній спогад на сьогодні. У черговому випуску телепроекту «Як це було» пригадували події близького і далекого минулого, які зафільмували на Волині 6 грудневого дня журналісти «Аверсу». Дякую колегам за їх роботу. Вам, дорогі мої, що дивилися. Хай не міліє наше бажання пригадувати миті зі спогадами, про які не хочеться розлучатися. А ще вдалих вам пошуків яскравих життєвих моментів на сьогодні. Лишень одне застереження – не моє, а великого хірурга, письменника, основоположника біокібернетики в Україні, іменинника 6 грудня Миколи Амосова. Шукайте не те, що роз'єднує, а те, що об'єднує. Більше додати нічого. У студії працювала Вікторія Олещенко. Шануємося.